Альтернативи мінським домовленостям немає, констатують міністр Франк-Вальтер Штайнмайєр та Жан-Марк Еро. Переговори мають стабілізувати ситуацію на Донбасі, а згодом дати можливість провести там місцеві вибори. Не під диктовку Росії, а за українським законодавством. Відповідно до Мінську вони мають відбутися в відповідності до українського законодавства і стандартів ОБСЄ. І нам потрібно переконати, врешті-решт, російську сторону, що це єдиний шлях зробити вибори вільними і чесними. Тобто, власне, зробити вибори виборами. Ми не можемо погодитися з тим, що порушуються мінські домовленості, зокрема, в плані проведення виборів у певних районах. Я думаю, що під час нашої зустрічі в Парижі ми досягнемо певних компромісів. Напружене внутрішньополітичне становище в Україні викликає занепокоєння в Європі. Представники Німеччини та Франції дали зрозуміти, що підтримують нинішній уряд реформаторів. І водночас пропонують шукати консенсус між усіма гілками влади. Ми бажаємо нам усім незалежну, стабільну і економічно процвітаючу Україну. Для цього ми будемо докладати наші зусилля, підтримувати її. Ми очікуємо, що основні політичні сили тут, в Україні, продовжуватимуть процес реформ. І навіть ті бої, які іноді відбуваються на політичному плацдармі, вони не зашкодять цьому. Ми охоче надаємо консультації, ми будемо говорити з Міжнародним валютним фондом. Там говорять, реформи треба продовжувати. Український уряд здійснив за останні 14 місяців чимало реформ, але кількість роботи, яку треба зробити, залишається дуже великою. Для цього потрібний уряд, який здатний йти вперед, свідомий своїх обов'язків. Також потрібний ефективний парламент, який ухвалює закони, що потребують реформ. Візит дипломатів оглядачі пов'язують із підготовкою до зустрічі в нормандському форматі. Відбудеться вона 3 березня у Парижі. Основна тема – політичне врегулювання конфлікту на Донбасі. Інесса Зайна, Євген Степанов, UATV.